Подивіться, будь ласка, у нас є от дизер, бачите параметр. Я вимикаю його на 0% ставлю. Oh. Так, таким чином подивіться, який у мене класний перехід. Oh. Супер. Як? Як? І тепер я ставлю дизерінг на 100%. Можна місто пастеризації спорту. На 100%, бачите? Тож, у мене, за умовами моїми, у мене тільки 4 кольори. Але подивіться, як виконується перехід. На 100%. Оце явище називається дізерінг. Тремтіння. Так, хочете тремтіння, так. Навіть червоний там десь зачесався. Ну, програма зробила все, що могла. Так. Добре, ви ж тут попадули. Все, що мог пролучити. 8 кольорів. І вже в переході беруть участь 8 кольорів. Подивіться, там помаранчевий з'явився, бачите? Оце є дізерінг. Чистої води дізерінг. Коли йде перехід за допомогою таких от капочок. Відповідно, я у себе в документі кажу, мені дозволяти дізерінг конкретно для розтяжки цього градієнта чи ні. Якщо я ставлю дізерінг, то, відповідно, навіть якщо в мене мало кольорів, то воно там...